Сьогодні ж у Верховній Раді розглядали законопроект про зміни до земельного кодексу для протидії рейдерству. Серед авторів 30 депутатів, зокрема і ви. Решту правок розглянуть завтра. Як саме цей законопроект допоможе боротися із рейдерством? Сьогодні влада хоче в людей забрати землю і майно. Тому людина поки спить, фермер. Вночі якийсь чорний нотаріус переписав його майно, вранці вже тітушки в балаклавах приїжджають, забирають. Ми пропонуємо усі нотаріальні угоди, які посвідчуються під відео, аудіофіксацію. І 15 років тюрми чорним нотаріусам, які віджимаються майно. Щоб коли приходять, підробляють документи, щоб можна було спитати з того, хто це зробив. Разом з тим, у Міністерстві аграрної політики кажуть, що розвитку рейдерства сприяло саме введення мораторію на купівлю-продаж землі. Адже немає жодного випадку захоплення врожаю там, де була земля у власності. Отже, мораторій на продаж земель – це був тимчасовий захід. Ввели його у 2001 році, щоб створити нормативну базу для врегулювання земельних відносин. Подовжували його 9 разів. І сьогодні вже це має негативні наслідки. А саме, Європейський суд з прав людини ухвалив рішення, що мораторій порушує права людини. Є виграні справи проти України. А що це означає? Що це навантаження на державний бюджет. Що ви пропонуєте із цим робити? Коли МінАПК розказує, що мораторій сприяє рейдерству, це брехня. Рейдерству сприяє злочинна бездіяльність влади. Коли вони кришують рейдерів і покривають тих, хто фермерів забирає землю і майно. Я знаю десятки випадків по Україні, коли під прикриттям ментів, прокурорів, суддів грабували людей і забирали майно. Тепер щодо цього рішення Європейського суду, де вони визвали незаконний мораторій. Невже не зрозуміло, що транснаціональний капітал придумує будь-які інструменти для того, щоб українців забрати землю? Позбавлення українців землі – це втрата української державності. Німці нашу землю під час війни ешелонами вивозили. А нам сьогодні кажуть, давайте продамо землю. Хто її купе? Українські селяни, українські фермери, яких влада довела до бідності, не дає їм обігових коштів, не дає дешевих кредитів, не дає можливості господарювати на землі, вони її не куплять. І цю землю купить Міжнародний валютний фонд і світові глитаї. Тому я добиваюся, щоб мораторій був прийнятий. Але це тільки половина кроку. Ключове головне – відродити середній клас на землі, фермерів. Оте коріння, яке проросте, буде обробляти землю і нікому не віддасть. Тому ми ініціювали зміни до Конституції, щоб основою аграрного устрою України визнати фермерське господарство. Ми пропонуємо повернути спецрежим оподаткування ПДВ, щоб українські фермери отримували реальну державну підтримку, а не так, як у цьому році. 5 мільярдів фермерам підтримки обіцяли, 3 мільярди роздали олігархам, 2 мільярди вон тиждень тому Верховна Рада фермерів забрала. І заборонити продаж землі іноземцям. Що через 100 років будемо продавати, коли сьогодні буде продана земля? Продаж української землі – це обезземелення селян. Замість продажу землі – інвестиції в агропереробку, відновлення тваринництва, відновлення робочих місць на селі. І будемо заробляти гроші, як вареники в маслі будемо купатися. Годуватимемо півсвіту, але при цьому земля буде належати українському народу. А що ви кажете про закон про обіг земель сільгосппризначення, який робота над яким розпочалася ще у 2016 році, але він досі не ухвалений, він передбачає зміни до низки кодексів цивільного, земельного, законів про іпотеку, про виконавче провадження, тощо. Ви бачите необхідність у цьому законі? Я бачу, він дозволить відкрити ринок землі в Україні. І тоді мораторій можна буде скасовувати. Я проти ринку землі, поки в людей, в українських селян, українських фермерів, поки вони не проросли, не стали на ноги, поки в них немає коштів, не можна продавати землю, тому що вони залишаться без землі. Сьогодні по 300 доларів треба платити взятку, щоб переоформити ділянку землі, а воно повинно автоматом у спадок передаватися. От де я бачу ключову проблему, це працівники дослідних установ Академії аграрних наук і колишніх радгоспів, які не отримали паї і обезземлені. Замелені сьогодні. Я пропоную відповідний законопроект. Днями в мене була зустріч з президентом Академії аграрних наук Ярославом Гадзало. Ми домовилися ближчим часом зустрітися з Академією і сотням тисяч українців, які працюють на цих підприємствах, дати землю. Тому що несправедливість. В одному селі був колгосп, людям землю дали. У сусідньому селі дослідне господарство Академії наук, люди без землі. Українцям треба дати землю, все, а не глитаям. Час ставити крапку. Скажіть, тільки завтра буде Верховна Рада голосувати за подовження мораторію на продаж. Так, завтра це в порядку денному. Я дуже сподіваюся, що президентська фракція і коаліція проголосують і не дадуть дерибанити землю. Дякую. Ми їм цього не дозволимо.